типу. Ми були образовані на базі двох організацій. Це Lutheran World Relief Organization і також AMA World Health Organization. Загалом ці організації мають більш ніж 60 років. Більше 60 років історії надання допомоги постраждалим у всьому світі. Зараз Corus International працює більше ніж в 30 країнах світу. І ми пишаємось тим, що Corus International були однією з перших організацій, які відкликнулись на ці визови, які надала війна в Україні. І почала працювати ця організація. Основні напрямки діяльності – це, як казав Андрій, ми використовуємо комплексний підхід. Ми надаємо не тільки якісь там, якусь частину допомоги, а ми намагаємось зробити такий комплексний підхід. Зараз в Україні у нас основні програми – це ми сплачуємо за проживання евакуйованих та переміщених осіб, які проживають зараз в 5 профілакторіях. Це бюджет більше 1,5 мільйона доларів був витрачений на це. Були люди заселені в санаторії і там мешкають до наступного часу. Друге – це наша партнерська програма з інфекційним контролем. Це таке ж велике частина нашої програми – це мобільні медицинські бригади. І мобільні медицинські бригади – це таке, знаєте, наша, це так не, як, не хвастовство, це об'єктивна реальність. Зараз, мабуть, в Україні немає проєкту, який би зміг би на такому ж рівні надавати допомогу. У нас є трак, у нас є окрема бригада, яка їздить, і є трак, на базі якого надається допомога. І було прийнято рішення щодо підвищення потенціалу лікарень, а також центрів первинної медичної допомоги. Андрій сказав, що це був аудит, але це було, мабуть, обстеження більше. Не перевірка, а обстеження. Так, це був аудит саме з питання інфекційної безпеки, тобто не перевірка, як ми... Аудит не в тому виді, як ми його собі представляємо. Це було обстеження, і на базі цього обстеження були прийняті рішення для того, щоб включити компонент так званий ВОЖ.